Убитий за мову. Дніпро долучилося до акції пам'яті волонтера Артема Мірошниченка. На чоловіка напали у Бахмуті Донецької області 29 листопада. Після побиття чоловік спочатку був у комі, а потім 5 грудня помер. Активісти впевнені, що причиною вбивства стала саме його проукраїнська позиція. Поліція встановила, що нападників було двоє – одному 16, іншому 17 років. 12 грудня під стінами управління Національної поліції у Дніпропетровській області зібралися близько півсотні дніпрян. Такі ж акції проходять і в інших обласних центрах. Вийшли, аби висловити свої вимоги до правоохоронних органів і суддів. Одна з головних – змінити кваліфікацію справи. Учасників акції обурює і те, що одного з підозрюваних суд відпустив під домашній арешт. Ми живемо в Україні, а, на жаль, сама така репресована нація в цій державі є українці. І ми обурені тим, що в українських містах вбивають за національною ознакою. Не може бути за вбивство любої людини домашній арешт. Це найтяжчий злочин. Це злочин проти життя. Сильніше за життя нічого немає. Процес повинен бути відкритий і покарання повинно бути таке, яке відповідає тяжкості злочину.